Я не знаю, які у вас відчуття, але в мене чим ближче до закінчення зібрання і табору, якісь ноти такі, ну, незрозумілі всередині. З одного боку радість, скоро зустріч з сім'єю, з дітьми, з друзями, з іншого боку, так людина влаштована, що вона звикає. Я тільки про одне жалкую, вже скільки молодіжних таборів, обличчя починаю впізнавати десь на день третій. Я думаю, якби ще з тиждень був, то, можливо, б уже ми набагато вільніше себе почували. Але, на жаль, ми летимо, життя не стоїть на місці, час не стоїть на місці. Я довго не буду говорити, тому що за весь табір стільки сказано Божих істин, я вже переживаю, чи все вміститься в пам'яті, в розумі. Але, слава Богу, сьогодні достатньо гаджетів, які допоможуть нам, можливо, в записі, можливо, а вже, напевно, ніхто в блокнотах не пише. Скоро, мені здається, ручки підуть в загарті в небуття разом з паперами. Ми вступаємо в електронний вік. Ну, все змінюється. Тому хочу залишити сердечне побажання для всіх нас із Євангелія від Івана, 10 розділ. Аналогію, яку сам розповів Господь наш Ісус Христос. Він дуже часто використовував це, зустрічаючись з людьми. Я, ви знаєте, інколи думаю, з одного боку, я дуже шаную богослів'я і богословів. Я шаную їхні праці, багато томів. Від деяких мізки закипають. Мої руки попадали в книги, я зупинявся на третій сторінці і розумів, все, це не та висота. З іншого боку, я дивуюся тому, коли читаю Євангеліє, як все просто, елементарно. Для людей, у яких не зашкалює IQ того часу, Христос міг точно, влучно, коротко сказати саме необхідне. І сказати так, що людина починала переосмислювати все своє життя. За якусь мить все ставало на свої місця. Але так вмів тільки Ісус Христос. Тому я хочу звернути вашу увагу і залишити нам це нагадування з Євангелія від Івана, 10 розділ. Я впевнений, хто читає Євангеліє, уже по пам'яті знає, про що йде мова. Ісус Христос, пояснюючи глибокі істини, використовує для кожного єврея зрозумілу працю. Тому що кожен єврей того часу чітко і ясно знав і розумів, хто такий пастир, що таке вівчарня, що це за справа? Тому це дуже легкий образ. Єдине, що ми з вами зробимо, ми просто, можливо, більш уважніше його прочитаємо і для себе зрозуміємо неймовірно важливі речі, які хоче сказати Ісус Христос. 10 розділ з 9 вірша. «Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться. І той, хто війде та вийде, і пасовисько знайде». Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя. І подостатком, щоб мали. Я – пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає. Вовк хапає і полошить. Наймит утікає тому, що він наймит. І не дбає про вівців. Я пастир добрий, і я знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я це знаю. І власне життя я за вівці кладу. Я ось про що. Уважно звернемось, просто уважно звернемось до текста, і все стане ясно і зрозуміло. Вівця в центрі. Хто? І ще є діючі особи в цьому уривці. Три особистості. Злодій, наймит і пастир. І всіх трьох цікавлять вівці. Всіх трьох. Зацікавленість усіх всіх трьох, вона різна. Давайте повернемось до текста. З якої причини злодія цікавить вівця? Вкрасти, вбити, знищити. Це кредо злодія. У будь-якого злодія приблизно такий самий девіз. Ви знаєте, що сьогодні розповсюджено електронне шахрайство? Я вражаюся цинізму цих людей.
На чому тільки вони не заробляють, і як цинічно вони це роблять. У нас мої знайомі одружилися, свято, весілля. Ну, вона такої нестандартної комплекції, і вирішила все-таки, ну, нікому не підходить продати, знаєте, там, на площадках свою сукню весільну. Одразу зателефонували і сказали, нас так цікавить ваша сукня, приємний голос. Поговорили, і він говорить, нема проблем, зараз прорахую гроші, давайте номер карточки. В неї не було своєї карточки, вона перезвонила другу своєму. І дав номер карточки, хоча сам був бізнесмен, сам дивується, начебто мізки закрило. І раптом жіночий голос, вибачаємося, ми працівники банку, у нас проблема, ну знаєте, це все, локшина на вуха. І він каже, я не зорієнтувався, був зайнятий, ну що, коротше, що вам потрібно? Ну там пару цифр. Пару цифр, кажуть, корова язиком злизала. Єдине, що він каже, хух, було 12 тисяч, я перед цим 150 перерахував. Але все однак неприємно. Він телефонує цим друзям, каже, сорі, що робити? І в паніки, а вона взагалі така емоційна, тільки сім'я зародилася, груби трясуться, безпорадність така. Вона вирішила в простоті набрати цього чоловіка. Ви знаєте, в більшості номера пі-пі-пі або голос. Тут зовсім друга історія. Алло? Вона здивована, розгублена, говорить, я не можу зрозуміти, що сталося. Ми ж так вида. Він ввічливо говорить, дівушка, так в житті буває. Я говорю про цинізм. І таких історій можна безліч робити. І мене вражає оця наївна молодь, яка йде по цьому світу, і вона не розбирає, де правда, не де правда, де шахри. Всім вірять, наївні. Їм пропонують таку палітру всього, і вони, як комахи на сонце, не знають, що їх очікує. А насправді там цинічний злодій, там ніякий не красивий чоловік або жінка. Злодій закрадається на те, щоб украсти, нищити. Там іще один цікавий персонаж. Він не такий страшний, як злодій. Він наймит. Його теж цікавлять вівці. Яка причина? Використати. Мені цікаво, Христос говорить, коли стається нестандартна ситуація, іде загроза вівці, найміт утікає, і там не пояснюється, що він злякався. Там так цікаво, найміт втікає, тому що він хто? Тому що він найміт, його природа. Він не буде платити ціну, він не буде падати, він не буде захищати. Він просто в потрібний момент помахає рукою, і все, скаже, як в світі? Я розумію, мене тебе жалко, але це твої проблеми. Наймит інколи каже, слухай, хіба я сторож тобі? Скільки в нашому оточенні наймитів ми довіряємо їм свої мрії, ми довіряємо цим людям своє життя. Потім проходить деякий час, вони говорять, а я що, тобі щось винний? Був такий співак, не буду говорити, це такий голос був, періоди застоя. Але інколи він влучно говорив. Я говорив так, якщо друг оказався вдруг, ні друг, ні враг, а так, ви думали, що це опертя, ви думали, що це, а він так. Справи пішли під гору, він помахав вам рукою. І це все реалії нашого життя. І ми з цього табору підемо в це життя. І я впевнений, ви будете зустрічати злодіїв, цинічних, наглих. Вам будуть зустрічатися наймити. На жаль, молодь, вона нерозбірлива. Але все-таки є світло Євангелія, і ми зараз доходимо до третьої особистості. Єдиний із цих трьох, його цікавлять вівці зовсім в іншому контексті, зовсім в іншому. І ми давайте звернемося до текста. Христос говорить, я пастир добрий, і що я роблю? Мені вівці потрібні не для того, щоб використати їх, не для того, щоб я щось з них мав. Я навпроти сам хочу віддати. І він говорить наступне. Я... власне, життя за вівці кладу двічі в цьому тексті. Я буду скорочувати, ми будемо підходити до молитви, я хочу узагальнити і сказати для всіх нас і для мене. Брат саме на початку говорив про слово «вибір». Я 100% впевнений в свободі волі людини і в виборі її. І я знаю, що часто люди вибирають замість цінного халепу. Я знаю, що вибір багатьох людей закінчується трагічно. І я впевнений, що кожен табір, кожне молодіжне зібрання – це також вибір. І Ісус Христос пояснює зрозуміло і ясно. Є злодії, ви маєте знати їхню природу.
Вони просто використають вас і знищують. І я знаю сотні доль людей, які були наївними і довірилися злодію. І він просто їхнє життя спустошив і знищив. Обманув цинічно, нагло. Я не знаю, чи вам говорить, що ім'я Ернст Хемінгуей – це лауреат Нобелівської премії з літератури. Як короткий епізод з його життя, скажу, з його біографії. Він був журналістом, нікому не відомим. Він насилу кінці з кінцями зводив для того, щоб заробити на хліб, і писав різні коротенькі оповідання. Через деякий час, як кажуть в народі, доля посміхнулася йому. Верніше сказати, за долею треба побачити оцього тактика, цинніка, злодія, який діє згідно свого плану. І він підкинув йому ту штуку, яка називається слава. Один поет сказав, слава річ невигідна. Коштує дорого, а храниться мало. І от прийшла слава випадком або так було. Він написав одне оповідання «Старик і море», і люди захопилися, починали читати – тиражування, і слави прийшли гроші, відомість, зв'язки. Оце все було в середні роки. Він наповно використовував це, він любив полювання, красивих жінок, гарні бенкети. У нього була можливість. Гроші сипалися на нього. І вже від закінчення свого життя він починав розуміти, що наступає період, який називається старість. Почали турбувати хвороби, починала зменшуватися кількість людей, тому що славу вже підходили інші люди. І цей чоловік зрозумів в кінці свого життя, що його просто примітивно. Життя обдурило, життя пішло. І не залишилось нічого цінного. Абсолютно повне спустошення. І цьому чоловікові належать наступні слова. Життя подібно стакану випитого вина. Потрібно вино випити, а стакан розбити. І одного ранку він зійшов і закінчив життя самогубством, розбивши стакан свого життя. Злодій закрадається украсти, убити і погубити. І бажано злодій хоче це зробити красиво. Чи можна цього уникнути? 100%. Написано в Біблії, що слово твоє, воно світильник для ноги моєї. Ви можете бути озброєним, у вас може бути імунітет, ви можете ворога розкусити, розпізнати, побачити. Побачити його почерк і не попасти в його руки. Просто потрібне в вашому житті панування Слова Божого. І ви обійдете, і ви не попадете в його пастку. З наймитами ми не будемо говорити довго. Вони поруч, справа, зліва. Ви їх так само можете розібрати. Я переконаний, що саме надійне і безпечне місце – це довірятися і жити під керівництвом доброго пастиря, яким є Ісус Христос. Я інколи думаю, наскільки ми цінні в очах Божих, якими ми є насправді, і якою високою ціною нас оцінив Син Божий. Не грошима, не валютою, не сумою, ціною свого життя. Я уявляю собі, коли встане все на свої місця і прийде Христос в силі і славі своїй, і коли все буде в правді Божій, як багато людей, вони зрозуміють, що вони спустошили і ганялися просто за мріями якимись, за мильними бульбашками. І втратили саме головне, саме основне – свою цінність, яка велика в очах Божих, не довіривши своє життя в руки доброго пастиря. Я буду закінчувати. Я хочу всім нам побажати бути мудрими, як ми співали, розрізняти голос Божий. Знати, що нами цікавляться і наймити, і злодії, як тими вівцями. Але нами цікавиться добрий пастир. Але його відношення відмінне від злодія. Злодій, він вривається. Його супроводжує завжди насильство. А добрий пастир, він завжди зве. Така відмінність. Він не вривається в життя, він не примушує, він не заставляє. Він відкриває двері, він накриває стіл, він ніжно запрошує. І він говорить про те, що я саме цінне, що в мене було, більшої ціни не було, я заплатив ціну свого життя. Щоб ти був щасливий в цьому короткому багатостраждальному світі. І на саме головне, коли закінчиться твоє коротке земне життя, коли ти підійдеш до фінішу, щоб ти був впевнений, яка твоя доля буде в майбутньому. За все це заплачена ціна.
Все приготовлене. Від людини Бог просить небагато. Просто покоритися Його пануванню. Просто покоритися під Його сильну руку. Просто довіритися Йому. І вся та сила, вся Його могутність буде супроводжувати вас все ваше життя. Я впевнений, що багато хто думає, вагається. Як я не зможу? Як в мене не вийде? Я перенесу на потім. Це все обман лукавого. Все вийде, все получиться. Історія сотень тисяч християн про це говорить. Самих слабих, самих немічних добрий пастир тримає в своїх руках. В нього достатньо сили, милості, благодаті, його повноти, щоб ми пройшли це земне життя і були не переможними, а переможцями. Я хотів би, щоб ми зараз встали на наші ноги і закінчили це зібрання спочатку молитвою, яку я пропоную, щоб у кожного, у кого є на серці, сказати Богу в коротких змістовних молитвах. Потім після молитви ще декілька слів я скажу, і ми будемо підсумовувати і зібрання наше, і наш табір. Давайте встанемо для молитви, у кого є бажання помолитися Богу, будь ласка.